Вітаємо. У студії відкритого новини і для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться далі. На Дніпропетровщині розпочалася вакцинація від коронавірусу. Область отримала 37,5 тисяч доз препарату AstraZeneca. Найпершими вакцинуватимуть лікарів із зони ризику, медиків мобільних бригад імунізації, ковідних госпітальних баз та швидкої. Поетапно щеплення робитимуть і іншим лікарям, тим, хто працює в лабораторіях, нековідних лікарнях та амбулаторіях. Загалом на першому етапі щеплення зроблять майже 19 тисячам людей. Кожен отримує дві дози вакцини. Вакцинація добровільна та безкоштовна. Її проводитимуть лікарі мобільних бригад. Вони пройшли тренінг, де вивчили особливості поводження з вакциною. Зроблено перше щеплення 21-й міській лікарні міста Дніпро. Кампанія починається з вакцинації однією мобільною бригадою в Дніпрі. 100 доз вакцини AstraZeneca планується робити щоденно. На наступному тижні у нас повертаються тренери з Києву. Плануємо підготувати ще 8 мобільних бригад з вакцинування цією вакциною. За останню добу в області виявили 316 випадків COVID-19. Найбільше інфікованих у Дніпрі – майже 150 людей. Це дані обласного лабораторного центру. А в країні зафіксували понад 8 тисяч нових хворих, одужавших – майже 4 тисячі. Померло 135 пацієнтів. Найбільше підтверджених випадків коронавірусу – в Івано-Франківській, Житомирській, Закарпатській, Вінницькій областях та Києві. Червоних дипломів в Україні більше не буде. У Міносвіти ще наприкінці 2020 року затвердили нові форми документів про вищу освіту. Тепер досягнення студента відображатимуть тільки в додатку до диплома. Там же зазначатимуть, що він відмінник навчання. Більше плюсів чи мінусів у такого нововведення з'ясовувала Юлія Демченко. Змагатися за оцінки більше немає потреби. З цього року червоних та синіх дипломів більше не буде. Відзнаки студентів заноситимуться хіба що в додаток до диплому. За бажанням окремий виш зможе оформити документ відмінника особливим чином. Однак по всій країні це не практикуватиметься. Буде прописуватися, наприклад, досягнення у вигляді там критерії певні до зразка європейського диплому у додатку. Диплом політолога з відзнакою має Олександр Копцев. Каже, знання, що отримав у виші, завжди допомагають у роботі. А от червоний диплом при працевлаштуванні ніколи не давав привілеїв. Роботодавців завжди цікавили лише знання та навички. Мені було цікаво навчатися і отримувати знання. І червоний диплом, наприклад, бакалавра, мене дуже сильно мотивував отримати червоний диплом магістра. Представники інтернет-ресурсу, який допомагає роботодавцям усієї України знаходити персонал, розповідають, підприємці найчастіше обирають фахівців з досвідом. На колір диплому ніколи не задивляються. Співробітників перевіряють під час стажування. Одним, щоб оцінити здібності та навички нового фахівця, треба 2 тижні, іншим – рік. Близько 20% вказують у вакансії, що потребують кандидати вищої освіти, і без вищої освіти не розглядають кандидатів. Близько 40% взагалі не зважають увагу на вищу освіту, тому що головне – це досвід або готові навчати людину самостійно. З 2021 року у вишах країни тепер нові форми дипломів. У такої ініціативи знайшлися і прибічники, і противники. У Європі такого поняття, як червоний диплом, немає. Він відсутній. Це більш характерно для країн Радянського Союзу. Яких вже для вищих країн Радянського Союзу. У європейських країнах, да, західних країнах немає червоного диплому, а є таке поняття, як відзнаки, якими стимулюються студенти стимулюються, і вони заносяться спеціальні там у відомості в додаток європейського зразка. Нововведення не настільки серйозні, кажуть фахівці. Студенти із жагою до знань відсутність дипломів із червоними написами на обгорці аж ніяк не зупинить. А відзнаки студентів цікаві роботодавці зможуть при бажанні розгледіти не на титульній сторінці диплому, а в додатках до нього. Юлія Демченко, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Віднині у Дніпрі можна користуватися абонементами на паркування і на закритих парковках. Їх у місті 4 – поблизу ринку Озерка, залізничному вокзалі, площі Героїв Майдану та на вулиці Центральній. Щоб це стало можливим, фахівці 1,5 роки доробляли програмне забезпечення електронного додатку, де можна придбати абонемент. Вартує він майже 700 гривень. Відтак дозволяє заощадити приблизно 60% грошей, які водії в середньому витрачають на паркування. Мы, имея такое приложение ЕНИП, мы приобрели абонемент. Мы подъезжаем к въездной стойке, берем
на въездной стойке талон. При выезде, ну, сделали здесь все дела, провели там, встретили. Подъезжаем к выездной стойке, сканируем через это же приложение талон. Нам указывают, что у нас есть еще бесплатное время. Подъезжаем к выездной стойке, сканируем этот талон непосредственно на ней и спокойно уезжаем. Хорошее приложение, да. Почему добавились эти парковки? Но люди стесняются припарковаться где-то за шлагбаумом, потому что им кажется, это или дорого, или там какой-то дядька с дорогими номерами паркуется. Вот. Это для всех жителей, для любого контингента, возраста и социального положения. Класс. Сторінки історії. У Дніпрі презентували книжку «Путівник» по колишньому палацу Потьомкіна, нині відомому як «Палац студентів». У виданні «Найстаріший символ міста» йдеться про архітектурне минуле будівлі, історичні події та людей, які з ним пов'язані. Для написання книжки, зазначають автори, використовувалися багато цитат та посилань на архівні джерела. Останній розділ свідомо недописаний, адже історія палацу продовжується. «Путівник» надрукували накладом у 1000 екземплярів. Зараз він же є у туристично-інформаційному центрі – Музей історії Дніпра та Центральній міській бібліотеці. Книжка – перша наукова історія, написана про історію цього будинку. Шановні зараз люди, знаходимося з палацу студентів, на цьому я розумію, палацу. Що всі ще підходять, але одні з найстаріших і найважливіших в історії міста культурних об'єктів. Дописати сучасність завжди важко. Насправді, коли дописували, ми вважали, що палац війде в програму великої реставрації урядову. Ну, наскільки відомо стало вчора, цього не сталося, ну, от вона вже не дописана. Ну і сучасне життя палацу треба писати заново, заново організовувати, заново наповнювати життя. Моя задача складалася з того, що я мав би дати інформацію про те, коли перші зібрання тут відбувалися, які зібрання, яким чином, які люди були причетні до цих зібрань, і також які заходи тут відбувалися в різний час, з кінця 18-го до 20-го століття, таким чином поєднавши таку архітектурну складову, історико-архітектурну і персоналістичну, біографічну складову цього палацу. Не боятися і не соромитися, говорять модні тренди весни 2021-го. Стилісти кажуть, на модну арену виходять прозорі кольори, широкі силуети, жакети з чужого плеча, джинси з широкими відворотами, комірці та яскраві брошки. Ще один фешн-сюрприз – повернення низької посадки на талії. Знаковий тренд з 2000-х. Загалом експерти зазначають, мода циклічна, тому окремі акценти – не що інше, як сезонне явище. А все інше залежить від власних вподобань. Я бы рекомендовала что-то прозрачное. Прозрачное – это, во-первых, удобно. Дальше я рекомендовала бы прикупить что-то из аксессуаров в виде цепи. Наверное, монохромность. Монохромность – это всегда стильно, это всегда модно, это всегда подчеркивает вашу индивидуальность. Это когда, еще раз повторюсь, когда вы одеваете все в одном цвете или хотя бы в одной цветовой гамме. У Кам'янському пройшов чемпіонат області з тхе-кван-до. Участь у ньому взяли 15 команд. Це 250 різновікових спортсменів. Всі вони із Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська та Першотравенська. Змагання відбулися у місцевій спортивній школі номер 4. 250 спортсменів приїхали до Кам'янського на чемпіонат області тхе-кван-до. Адже саме за результатами цього змагання сформують збірні для участі у чемпіонатах України. На чемпіонатах України вирішується вопрос, хто ж, інтрига року, хто ж поїде на чемпіонати світу, який буде проходити в Єгипті серед кадетів в кінці мая місяця і по юніорам во Франции. Я уверен в том, что наши спортсмены будут представлены на уровне, отстоят честь нашего города. Ну и спортсмены сборной команды области, конечно же, всегда выступают достойно на национальном уровне. В этот раз, я думаю, они тоже не подведут. Серед учасників змагань як дорослі спортсмени, так і юні. Олександр виступив і здобув друге місце. Каже, до перемоги не вистачило зовсім трішки. Змагання далися важкувато, адже суперники сильні. Це було дуже тяжело, але суперник, видно було після першого раунду, що суперник боявся мене. Треба було дожимати до кінця. В деяких моментах, да, я зажимав в угол і намагався
довіть його до кінця. Після завершення серії спаррингів організатори нагородили переможців медалями та грамотами. За підсумками змагань, кращі спортсмени візьмуть участь у чемпіонатах України, які пройдуть у Харкові в березні та квітні. Наталія Іванова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Наразі це всі новини на цю годину. Весна вже не за горами, тому і вам бажаємо бути у гарній фізичній формі. Більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритими, хай щастить!